Вага ваготолі до 86 кілограмів Хмельницький проти Дениса Сагалюка, який представляє Івано-Франківську область. Дуже цікаві борці, цікавий поєдинок. Гіка всіх своїх конкурентів пройшов, але Сагалюк також пройшов всіх своїх конкурентів. Пішов вперед Гіка зараз. Чудова атака у виконанні хмельничана на проходить і приносить йому 2 бали. Підхват і за килем. Сагалюк, впевнено, повертається до центру. Нічого ще невиправного не сталося. Ще можна боротися і ще все попереду. Сагалюк пройшов Маркаряна, Олександра Маркаряна, з яким вони зустрічалися на чемпіонаті України серед юніорів у Львові. Досить впевнено боровся на цьому чемпіонаті Сагалюк. Ну і зараз бере захват Сагалюк, схресний захват. Захищається, подивіться, Гіка, з якої непростої ситуації зупинив. Як буде оцінено? 2 бали, так? Було накривання, ні? Без оцінки, не дає оцінку зараз керівник килиму, не підтримав арбітра, тому що, але зупинив, принаймні, переворот у схресному захваті у виконанні Сагалюка не пройшов. Ну, бачимо, професійно працюють борці. Терпить Гіка, йде вперед Сагалюк, функціонально Сагалюк підготовлений чудово. Спробує він зробити все для того, щоб 2-2 рахунок, і спробує все зараз Сагалюк, щоб здобути звання чемпіона і серед чоловіків. Для цього в нього є сила, характер. Ну і дух іде вперед, Сагалюк, Гіка захищається. І ви знаєте, Сагалюк буде весь час іти вперед. Тому тут дуже важливо зараз Гіці не відступати. Тому що, бачимо, змушує знову вийти за край, відступати. Бал здобуває зараз Сагалюк. Сагалюк працює, бачимо, наскільки впевнено. Ну, можливо, ходу виходить Сагалюк зараз вперед, 2-3 рахунок. Звісно, його травма. І Гіка не повинен відступати, не повинен віддавати ініціативу. Відміна зараз працює, бачите, як швидко заходить, забігає назад Сагалюк. І знову захід на ногу, знову захід на схресний захват. Захищається Гіка, в стійку борці підводяться. Ви знаєте, вже помітно виходить Сагалюк вперед. І ми бачимо, що через травму коліна Гіка не може в повну силу продовжувати реально цей поєдинок. Він береже, захищає коліно, трохи припадає він на праву ногу. Ну, в такому стані, звісно, борець не може. Сагалюк, звісно, буде боротися при можливості. Сагалюк, мабуть, також це помітив. Ну, тому спокійно робить свою справу, знову забігає легко назад. Гіка програє. Ні, вже бачимо, що Сагалюк зрозумів, що його борець є травмованим, тому не заходить цього разу на схресний захват. Я думаю, що в такій манері і буде він продовжувати поєдинок. Дуже шкода, не такого трошки фіналу ми чекали, перший період закінчується. Ні, болить коліно у ватися зараз. Шкода, але готово завершити цей поєдинок. Ми бачилися з Денисом перед початком. Він сказав, що готовий боротися і зробить все для того, щоб вибороти звання чемпіона. Ну, бачимо, що йому це вдається, принаймні на даний момент він перемагає і перемагає досить впевнено. Андрій Гіка спокійно працює другим номером. Сагалюк не поспішає. І, друзі, схоже, все йде до того, що чемпіон України серед юніорів цього року Денис Сагалюк здобуде звання чемпіона України серед чоловіків до 23 років. Не йде судочка у Гіки. Андрій цим засмучений. Він відчуває, що
це не та боротьба, якої від нього всі ми чекаємо, не та боротьба, на яку він врешті спроможний, він може боротися по-іншому, ну, але що, ну, ви все, друзі, бачите самі, не буду повторюватися. Сагалюк перемагає, все менше залишається часу до закінчення. Хочеться просто подякувати Андрію за мужність. Він бореться, бореться, все-таки терпить біль. Біль є. Він не відмовляється, він продовжує сутичку. І дуже шкода, що не може проборотися в повну силу. Хочеться, друзі, подякувати організаторам, подякувати Асоціації спортивної боротьби України, державному тренеру Діні Леонтівні Харенко, яка там на задньому плані теж знаходиться за столиком і спостерігає за виступами борців, найсильніших борців України. Хороший чемпіонат, хороша боротьба, є хлопцям нашим куди рости, над чим працювати. Заключні секунди, заключна хвилина. Андрій Гика, на жаль, через травму поступається Денису Сагалюку з Франківщини. Хочеться подякувати нашим борцям за техніку, за мужність, за бажання боротись, за бажання перемагати, за цей нестримний потяг до самовдосконалення, тому що змагання – це завжди крок уперед для кожного з борців. Заключні секунди сутички. Я скажу, що ростуть наші юніори на очах і долають цей чоловічий бар'єр. Хороший поєдинок. Іде вперед Андрій Гика, і навіть за цю атаку хочеться Андрієві подякувати і оплесками дійсно подякувати борцям за боротьбу і привітати нашого чемпіона України у вазі до 86 кілограмів, яким стає Денис Сагалюк. Вітаємо Дениса Сагалюка, вітаємо Коломию.